Усім привіт! Ласкаво просимо на наш канал Бароша. Сьогодні ми розповімо про диких кішок, які знайшли другий дім поруч із людьми. Бобкет або руда рись. Рись може стати чудовим домашнім улюбленцем для відповідального власника. Важливо забезпечити їх спеціальною дієтою та потрібним житлом. Рисі дуже люблять своїх господарів та дружелюбні до собак. Проте не варто забувати про можливі моменти агресії. Кішка Жофруа. Якщо вам потрібна дика кішка, яка не становитиме загрози для вашої родини, кішка Жофруа – чудовий вибір. Дорослий кіт важить лише 4 кілограми, однак вони не люблять людей та можуть бути агресивними на додаток до своєї знервованості. І ці якості тільки посиляться. Сервал. Сервали, крім усього, потребують великого простору та особливої дієти. Вони важко піддаються дресируванню. Надзвичайно розумні та спортивні. Сервали – найкращі мисливці серед диких кішок. Ці мисливські інстинкти ніколи не зникають. Кіт-рибалка – це рідкісна тварина з родини котячих, що перебувають під загрозою зникнення. Вони неймовірно сильні та здібні плавці, пропливають величезні відстані. З цих кішок не виходять хороші домашніх тварин. У них гострі зуби і кігті, і вони більш ніж здатні захистити себе від загроз. Рись. Так, можна тримати рись як домашню тварину у деяких країнах, але це зовсім не те саме, що мати домашню кішку. Їм не вистачає рис, який б дозволили стати спокійними, люблячими домашніми котами, які насолоджуються або навіть терплять присутність людини. Каракал. Каракали можуть стати хорошими домашніми тваринами, вони грайливі та ласкаві. Проте отримання домашнього каракала вимагає величезних витрат часу, грошей і енергії. Вони погано піддаються дресируванню і незалежні, тікають з дому і часом можуть проявляти агресію. Оцелот. Утримання оцелотів як домашніх тварин пов'язане з безліччю небезпек. Оцелоти – завзяті мисливці, галасливі і вибагливі. У них сильний запах, вони рвуть речі на частини і дряпають стіни. Оцелот ніколи не буде здоровим і щасливим у будинку, йому потрібен простір. Очеретяний кіт. Цей кіт схожий на пухнастих домашніх кішок. Це один із диких котів, яких використовують для отримання гібридів, наприклад, чаузі або очеретяний боб. Йому подобається самотність, краще себе почуває у відкритих просторах. Дякуємо, що були з нами. Якщо у вас є які-небудь питання або ідеї, залишайте коментарі нижче. До зустрічі на нашому каналі.